У Дніпрі провели перевірки, як реалізатори ялинок прибрали території, де вони розміщувалися. Перед Новим роком у місті працювало 148 ялинкових базарів. Та деякі з них виявилися недобросовісними. Два підприємці не прибрали території після святкувань, а саме на проспектах Гагаріна та Олександра Поля. На останній взагалі непродані ялинки залишили просто на пішохідній частині. Комунальники вже встигли провести прибирання на проспекті Гагаріна, а з підприємцем точки на Олександра Поля зв'язалися та повідомили, що він повинен за власний кошт вивезти ялинки. На двох порушників склали адміністративний протокол. Штраф встановитиме до 1340 гривень. Такий вердикт винесли через те, що власники порушили умови договору з містом. І вже наступного разу вони не зможуть продавати ялинки. Також відкриють і пункти утилізації дерев, якими зможуть скористатися мешканці Дніпра. Запрацюють вони в середині січня. Всього буде 15-20 точок. Після утилізації з дерев зроблять пелети, які в подальшому використовуватимуть для опалення котелень міста.